Усім привіт! У нас чергове розпакування комп'ютерного корпуса, придбаного в інтернет-магазині Rosetta.ua. Цього разу Frontier Tor. Основні характеристики і розміри даного корпуса ми можемо бачити на самому упакуванні. Ну що ж, перейдемо до розпакування даного корпуса. Корпусу ми бачимо 4 роз'єми USB, з них 2 USB 3.0 та 2 2.0, мікрофонний вхід та вихід на навушники. Торці передньої панелі ми бачимо кнопочку включення, індикатор роботи Вінчестера та кнопочка Reset, яка в даному випадку є втоплена у такому прорізі. Як уже звично, даної цінової категорії корпусу Frontier в верхній частині корпуса можна розмістити два вентилятори розміром 120 мм, які прикриваються телефільтром та магнітом. Передня панель даного корпусу є перфорована з такими дрібними комірками, але, на жаль, без фелофільтру. Бачимо, полофільтр розміщений тільки на відсіках 5-25 дюйма. Також бачимо, що на корпусі можна спереду встановити два 120 мм вентилятори, або якщо не встановлювати простір розширення 5-25, можна поставити три вентилятори 120 мм. Кріплення для них є. Знизу корпусу є досить такі високі ніжки пластикові, на яких наклеєні поролонові вставочки для більшої стійкості. Бокова панель прикрита акриловим вікном, затемненим. Отвір для забору повітря блоком живлення також прикритий полофільтром, який знімається ось так. Для розміщення вінчестерів лише одна салазка для встановлення вінчестера, іншої немає. Не знаю, чи це так має бути, все-таки мені попався такий. Ціна даного корпуса трошки більше $30. За дану ціну ми отримуємо хороший, стильний, якісний корпус для збору продуктивної системи.